Днями прихильникам вдалося застати 28-річну Майлі Сайрус за шопінгом в бутіку, який спеціалізується на торгівлі товарами для дітей. Як розповіли продавці магазину, акторка довго вивчала асортимент одягу для немовлят, задаючи безліч питань. В результаті зірка зупинила свій вибір на декількох парах повзунків з екологічно чистої бавовни. Ця історія стала прямим підтвердженням розповідей подруг Сайрус про те, що вона і її наречений Ліам Гемсворт дозріли для того, щоб нарешті стати батьками. Хоча Майлі і Ліам зустрічаються вже дуже давно, співачка досі не поспішає пов'язувати себе офіційними узами шлюбу. А ось до материнства, схоже, зірка вже готова.